Доброго здоров'я, друзі! Вітаю вас на каналі Георг. Я хочу таку коротеньку інформацію про масляний фільтр надати. Можливо, хтось не знає. Його потрібно іноді чистити. Він знаходиться в піддоні, в самому низу. Ось так він виглядає. Значить, закріплений він штопорним кільцем, ось таким чином. Це звичайна сіточка. От я його вже трошки піддів, щоб легше було, бо незручно дуже, друзі. Опа, вилетіло. Так, ось таке штопорне кільце фіксує ось таку сіточку. Сіточка звичайна. Так. Отак знімається. Обережно, щоб не погнути її. От. Отак вона виглядає. Не фокусується. Ну, ось вона у мене, в принципі, чиста. Зараз оці залишки масла я ще промию в солярці чи в бензині і поставлю назад. В общем, таке відео для тих, хто не знав, де знаходиться масляний фільтр і як він знімається. Все дуже просто, але трошки незручно. Ось я наляв трішки бензинчику в піддон. І так за допомогою щіточки прочистити фільтр. Звичайна сіточка. Так. Так, зараз поправлю її трошки, бо коли витягувати її, то треба обережніше. Бачите, я однією рукою витягував, то трошки пошкодив її, зігнув. Ви будете двома руками її витягувати, то будете обережними. От так от. Для того, щоб до неї добратися, потрібно відкрутити, здається, 11 болтів, і тоді можна дістати до фільтра. От таке відео, друзі. Кому було корисним, ставте лайки, пишіть в коментарях і підписуйтесь на мій канал. Усім пока-пока!